сьогодні у випуску. Вперше трансплантацію серця провели в обласній лікарні Кропивницького. Вифлеємський вогонь миру привезли на Кіровоградщину. Троє кропивницьких спортсменів увійшли до національної збірної з боксу. Вперше трансплантацію серця провели в обласній лікарні Кропивницького. Операцію робив керівник Інституту серця Борис Тодуров. Серце отримав 58-річний киянин. На пересадку він чекав рік. Після операції його перевезли в Київ. Це команда лікарів обласної лікарні, які брали участь у першому заборі донорських органів і трансплантації серця в Кіровоградській області. Згоду на забір серця і печінки дали рідні 58-річної жительки Кіровоградщини. У неї констатували смерть головного мозку, розповів завідувач відділення Микола Цепінь. Поступила до нас по переводу з Малої Виски з ЦРБ у зв'язку з тим, що вона є в комі з нез'ясованої етіології. При приїзді до нас в лікарню вона вже знаходилась, на жаль, в комі 3, тобто це вже атонія, аротолексія, на МСКТ, тобто на комп'ютерному томографі було знайдено величезний крововилив, на жаль, який був несумісний з життям. Це перша згода. Печінку донора транспортували в Київ, її отримає інша людина, сказала керівниця обласної лікарні Лариса Андрієва. Ще раз хочемо подякувати рідню рідних донора, які на себе взяли таку сміливість, да, і віддали серце і печінку мами іншим людям. Дочка провожала маму і зустрічала пацієнта, якому вона сказала: «Я вам бажаю здоров'я, і хай моє серце моєї мами живе в вас, а я буду розуміти, що моя мама жива». Перший випадок, лабораторно підтверджений випадок грипу, був зафіксований на Кіровоградщині. Захворів 10-річний хлопчик із міста Кропивницький, який не був щеплений проти грипу. Він звернувся за медичною допомогою до закладу охорони здоров'я із високою температурою і кашлем. За даними головної санітарної лікарки, на минулому тижні за медичною допомогою в лікарні області звернулось майже 4 тисячі людей. 55% – це діти та підлітки. Допід ситуація з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, вона відносно спокійна, контрольована. Міністерством охорони здоров'я України визначені критерії, кого досліджують на віруси грипу. Це хворі пацієнти із тяжким гострим респіраторним синдромом, із тяжкими пневмоніями, а також із грипоподібними захворюваннями. Щотижнево таких пацієнтів і таких зразків, які доставляють нам у лабораторію, буває від 10 до 15. Тиск. Які же тиск у вас? Тиск 160 буває, 170 на 90. Кропивничанка Лариса Баркар прийшла на прийом до сімейної лікарки. Просить призначити ліки для зниження тиску. Каже, з соціальних мереж дізналася про законопроєкт уряду, що лікарі та фармацевти не матимуть права призначати ліки, керуючись вигодою від виробника. Лікар мені рекомендує, і я можу вже вибрати в зв'язку з, навіть, з фінансовим положенням, чи дорожчі ліки, чи дешевші. Сімейна лікарка Олена Баранова вважає, законопроєкт уряду неоднозначний. Препарат конкретно якоїсь фірми, і я не бачу в цьому ніякого злочину зі свого боку, тому що я давно працюю. Ви знаєте, не всі препарати працюють однаково. Якась фірма, там кращі технологічні можливості, більш чиста очистка. Для кожної людини підібрати індивідуально те, що їй потрібно. Каже, є визначені Міністерством охорони здоров'я препарати, які люди можуть отримати безкоштовно за програмою «Доступні ліки». Це коли держава відшкодовує їх вартість. Їх мають пропонувати пацієнтам. Перелік цих препаратів налічує 411 одиниць. З них 139 лікарі можуть виписати безкоштовно. Це препарати для лікування серцево-судинної системи. Дуже велика лінійка препаратів для зниження тиску. Хворі з цукровим діабетом типу 2 також лікарі другого рівня виписують безкоштовно інсуліни для хворих на діабет першого типу. Законопроєкт, підтриманий урядом 24 листопада, розробили у Міністерстві охорони здоров'я. Зробили це через зафіксовані факти отримання лікарями та фармацевтами вигоди від фармкомпаній, сказав перший заступник міністра Сергій Дубров.
Лікар може отримувати від фармацевтичних виробників чи то матеріальні заохочення, чи якісь сувеніри, подарунки, чи напряму, чи опосередковано. І тому ми посилюємо законодавство щодо обмеження таких впливів. Поодинокі випадки зустрічаються, ми ці випадки виявляємо, в деяких випадках залучаємо правоохоронні органи. Статистики немає. Пояснює, що робити лікарям, якщо пацієнт просить призначити препарат, маючи його безплатний аналог. Він має зазначити це в медичній документації, що в буквальному закладі наявний такий-то препарат або наявний такий-то медичний вироб. Так? Але я, усвідомлюючи, що я його можу отримати безкоштовно від держави, наполягаю на тому, що мені призначили саме такий препарат, розумію, сам готовий оплатити вартість цього препарату чи медичного виробу. Ну і це, звісно, зніме відповідальність з лікаря, в тому числі кримінальну. Також у законопроєкті йдеться про заборону використовувати для призначення ліків бланки фармкомпаній, які містять рекламу. Ще одне положення – фармацевти не мають приховувати інформацію про ліки з аналогічною діючою речовиною за нижчою ціною. Виробник може бути Німеччина, виробник може бути Швейцарія, виробник може бути Україна і виробник може бути Індія. Людина вибирає в залежності від фінансових можливостей, від вподобань, тому що одна людина хоче тільки закордонного виробництва, інша людина хоче український препарат. Різниця коливається від 20 до 40 гривень. За даними першого заступника міністра охорони здоров'я, законопроєкт у першому читанні Верховна Рада має розглянути до кінця року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. У Знам'янку на залізничний вокзал привезли Вифлеємський вогонь миру. Його передали українські пластуни. У приміщенні залізничного вокзалу він буде один день. Взяти вогонь додому можуть всі охочі, сказала Суспільному речниця Одеської залізниці Лариса Слободська. Вифлеємський вогонь працівники Укрзалізниці привезли на 24 вокзали України. У Кропивницькому він буде 14 грудня, розповів учасник національної скаутської організації «Пласт» Святослав Герасимов. Вифлеємський вогонь – це вогонь, який запалюється в місті Вифлеємі в Ізраїлі, і звідти його перевозять в Україну скаути світу. Він означає собою мир, в першу чергу любов і благодать. Його запалюють взагалі на Великдень, він горить весь рік, але в Україну його завозять на Різдво, до Різдва це більше асоціюють, і до Різдва ми маємо його передати. Ми будемо його передавати 22, 23 та 24 числа. В 24 число це буде саме по церквам. Третій полк, Донецька область, укріпрайон. Він там десь працював. Якщо повернутися до цього, то це з-під реактивної артилерії. Тут такий припас був. Це сталеві кордони Кліщеївка. Щоб допомогти армії, учасники проєкту «Мистецька гільдія» залишки від зброї перетворюють в арт-об'єкти. Їх продають на благодійному аукціоні. Всі трофеї побували на полі бою і мають свою історію, розповідає співорганізатор проєкту Дмитро Калюжний. Коли нам передали перший такий бойовий трофей, як виявилося, це були хлопці, які працювали, хлопці з 3-го полка, вони ще працювали там в Київській області. І він у нас просто стояв вдома. Стоїть. А потім до нас дійшла та ідея перетворити їх на щось цікаве. Це тубус від російського ручного протитанкового гранатомету, який привезли з Херсонщини. На ньому зобразили соняшники. Цей тубус передали бійці 3-го полку з Донецької області. Нині тубус прикрашають українські котики, розповідає співорганізаторка проєкту Катерина Куріпка. Мета проєкту в тому, щоб зібрати якомога більше грошей, щоб допомогти нашим бійцям на фронті. Особливість нашого проєкту в тому, що ми співпрацюємо напряму з хлопцями і ми знаємо кожного особисто і закуповуємо речі, які їм необхідні. Говорить, нині збирають на дрони для 56-ї бригади на Херсонський напрямок та на квадрокоптер з тепловізором на Куп'янський напрямок. У проєкті задіяли 8 художників, одна з них – Вікторія Белінська. Для благодійного інтернет-аукціону зробила 7 лотів. Намагала, щоб кожна ідея була унікальна, неповторна, щоб власник мав унікальну річ. Тут така націоналістична ідея, але з гумором. Тут зображені ніндзя-зайці. Я їх назвала «Зайчики, русню, поїдайчики». Це прототипи наших військових. І також зображені такі гумористичні
одноклітинні істоти – це русня, які місця немає на нашій землі. Ну і, звісно, всякі прикольні надписи. Намальовано це флуоресцентним акрилом, тому під певними лампами воно світиться. Світлини лотів презентують в соцмережах та на сайті проєкту. За підрахунками Катерини Куріпки, за 2 роки мистецька гільдія зібрала 1 мільйон гривень. Передали військовим 2 легкових автомобілі, пікап, мікроавтобус, 6 дронів, Starlink та ліки. Фотографії звітів публікують у соцмережах проєкту. Олена Шикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Були листи, де вони щось замовляли, але в кінці писала: «А взагалі нічого не треба, я просто хочу, щоб в мирі». Кропивничанка Ніна Бурдейна показує подарунки, які зібрали для вихованців спецшколи у Новій Празі. Ними, каже, опікується 8 років. Багато дітей там є з батьками або опікунами, тільки 16 статусних. До збору різдвяно-новорічних подарунків долучили друзів, знайомих, підприємців. Говорить, людей розчулило, що діти у своїх листах не просили дарунків. Вони просили, щоб батьки чи родичі були живі, здорові і все було в них добре. А ось, наприклад, і тут люди листівочки підписували. Це шкіряний м'яч. Форма «Динамо». Взагалі, прям, ну, так люди постаралися, молодці. Хоча, ну, дітки так не просили, прям глобально. Зібрані подарунки привезли у селище Нова Прага. Ідея була в тому, щоб максимально допомогти виконати бажання дітей. Діти гостям читали вірші. «Прийди до малюча, що я візьму з мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми його обійми святими руками. Закрий нашу небо своїми руками, що вражі ракети не падали, що син посоріше вернувся дома, що тут в Україні розсвітла любов». Окрім іграшок, солодощів та фруктів, дітям привезли зимовий одяг. У школі навчаються 107. Наймолодшим – 6 років, найстаршим – 18, розповів директор Сергій Заєць. «Діти мають особливі освітні потреби. З багатодітних сімей, з малозабезпечених дітей, а також присутні діти-сироти, в яких я, ну, школа є офіційним опікуном». Благодійники влаштували дітям заняття з малювання, ліплення та руханки. А ну посміхнись мені. Покажи мені зубки, ну посміхнись. Супер, молодець, давай. У мене машина, батареї, конструктор. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Троє кропивничан увійшли до складу національної збірної з боксу. Це Юлія Філіпова, Бозорбой Матякубов і Владислав Стась. Вони розпочинають підготовку до Олімпійських ігор 2024-го, розповів головний тренер збірної області Віктор Саласенко. Наша збірна 6 грудня від'їжджає на навчально-тренувальний збір в Тисовець, де буде перший етап підготовки до Олімпійських ігор. 18-річна Юлія Філіпова дебютувала на національному чемпіонаті України, який у листопаді проходив у Львові. Там виступали понад 250 боксерів. У ваговій категорії до 63 кілограмів кропивничанка перемогла 3 суперниць. Спортсменка з синього кута Юлія Філіпова, Кіровоградська область. У мене в фіналі я боксувала з дівчинкою, яка вже є там чемпіонкою. Вона вже боксувала на професійному ринці, в неї багато перемог нокаутами, і тому що це великий досвід для мене. У категорії до 67 кілограмів на національному чемпіонаті України Бозорбой Матякубов переміг 3 суперників. У фіналі програв Ельвіну Алієву з Київської області. Чуть в фіналі не вистачило, то що може чуть другу тактику треба було підібрати. Владислав Стась – бронзовий призер чемпіонату. Тепер у мене є шанс бути у збірні, можливість тренуватися з майстрами світового рівня. У нас таких результатів
за незалежної України не було у Кіровоградській області. У нас не було чемпіонів України серед еліти, а тут одразу весь комплект нагород. У Тисовці кропивничани у складі збірної України тренуватимуться до 26 грудня. За місяць після збору поїдуть на міжнародний турнір у Болгарію. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.